На трасі Харків-Сімферополь знову масштабна аварія. На цей раз дорогу не поділили вантажівка з причіпом, що перевозила автомобілі та мікроавтобус. За даними поліції, в однієї з автівок лопнуло колесо. До того ж, дорога була слизькою. Ніхто з людей не постраждав, проте, щоб зменшити кількість ДТП, дороги почали посипати спеціальною сумішю, аби збільшити щеплення. Адже в області вже засніжило і з'явилися заморозки на ґрунті та дорожньому полотні у Запорізькому, Куйбишевському, Оріхівському та Новомиколаївському районах. За повідомленням Укргідрометцентру, вночі та вранці 11 січня на території області очікується туман з видимістю 100-500 метрів. Служба автодоріг просить водіїв дотримуватися правил руху, швидкісного режиму та безпечної дистанції, а також відмовитися від небезпечних маневрувань.